Рік новий, а проблеми старі. Після потепління водії стали помічати, що на дорогах міста знову почали з'являтися ями. До того ж, немає значення, чи це старий асфальт, чи минулорічний. Подібні проблеми зустрічаються у всіх районах міста. І керманичам така ситуація на дорозі добряче б'є по кишені. Псується. Треба кожного місяця, як мінімум, перебирати кудову, міняти стабілізатори і так далі. Влада за нас взагалі не дбає. Ну, навіть зараз нові відремонтовані вулиці всі в ямах. На тому ж Чорновола, там багато є, ну, Психівський міст, на Новий Львів. Всі люди самі це жаліються, що була рівна дорога, а зараз такі вибоїни, що і там і диски, і колеса, і люди недавно машини зіткнулися, бо обминали ями і не встигли розминутися. Ну, таке є. У міській раді кажуть, що не могли приступити раніше до латання доріг через незадовільні погодні умови. А вирішення проблеми за допомогою технології холодного асфальту – лише тимчасове рішення. Однак сьогодні вже можна ремонтувати дорожні покриття і гарячою сумішю, кажуть посадовці. Нині, до прикладу, працювали в залізничному районі. Справа в тому, що тут були дуже великі ямковість, глибокі ями. Холодний асфальт трохи не в тій кількості в нас є. Ну і ми зробили згідно нормально, технології вирізали фрезою, обробили нафтобітумом уконці і заасфальтовуємо звичайним асфальтом гарячим. Посадовці додають, що ями утворюються здебільшого через перепади температури взимку. Ви повинні розуміти, що оцей власне цикл розмерзання-замерзання, він є основним каталізатором оцих вибоїн. Так? Якщо б в нас були трошки сприятливіші погодні умови в плані того, щоб все замерзло, так, і в один момент і по закінченні зими розмерзлися, тому тоді ми б не мали такі. Ну, на жаль, ми маємо такі умови. Але фахівці кажуть, що проблема не лише в погоді. Якщо б комунальники вчасно розчищали дороги, то можливо було б уникнути утворення такої кількості ям. Але в місті немає на це ресурсу. Проблеми з водовідведенням теж сприяють деформації асфальту. А головне – це якість самого асфальту, яким проводять поточний ремонт доріг. Асфальтно-бетонну суміш беруть в заводі, який має 80-го року виробництва. Ми прекрасно розуміємо, що завод 80-го року виробництва. Дуже складно технологічно зробити якісну асфальтобетонну суміш. Відповідно, ми маємо низької якості асфальтобетонну суміш, якою ми латаємо. Як наслідок, ми маємо те, що фактично кожного року на одних і тих самих відрізках, де був ямковий ремонт, у нас виходить та ситуація. Тож, щоб уникнути у подальшому утворенні яму після зимовий період, потрібно спочатку пропрацювати план вирішення наявних проблем. Варто зазначити, що водії можуть отримати компенсацію від міста, якщо автівка постраждала через новоутворені ями. Звичайно, що викликається поліція, складаються відповідні матеріали, доводиться вина відповідної посадової особи, так, і тоді в судовому порядку стягується відшкодування заподіяної шкоди. Посадовці переконують, що за сприятливих погодних умов зможуть залатати усі проблемні ділянки. Та, скоріше за все, остаточно ліквідують усі пошкодження дорожнього покриття аж наприкінці березня. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, «Правда тут, Львів».